Сьогодні ми запросили вас до зустрічі з представниками навчальних закладів міста Рівне і Рівненського району для того, щоб ви могли порівняти, зважити і прийняти правильне рішення. Щоб прийняти рішення щодо майбутньої професії і відповідно навчального закладу, 11-класники мають ще рік часу. Адже ярмарок професій для випускників Рівного і Рівненського району організували на початку навчального року, а не наприкінці, як зазвичай. Діти цікавляться вузами, цінами, а дехто вже й визначився з фахом. Зацікавило все так загальним, які в нас вузи в нашому місті, де можна поступити, які ціни. Яке ЗНО здавати? Ну, мене цікавить військова служба в навчальних закладах, далі поступати в військовий вусити. Я ще не вибрала, так багато всяких пропозицій. Можливо, щодо економіки щось я буду вибирати. Рівний і район потребує робітничих професій, переконують чиновники. І в час такий нелегкий. Саме ці фахівці першими отримують шанс на працевлаштування та гідну заробітну плату. Відсотковуючи, які професії потрібні, ми працюємо тісно із вузами, ми працюємо тісно з центром зайнятості, щоб підказувати, що сьогодні престижно мати робітничу інженерну професію, і вона сьогодні витребувана у виробників. Щоб якраз молоді люди розуміли, що сьогодні ціні ці кадри. А при тому, що сьогодні є проблема з першим робочим місцем, якраз вибір такі спеціальності дасть можливість отримати перше робоче місце, отримати можливість кар'єрного росту і достойну заробітну плату. Щоб 11-класники мали більше інформації, їх зібрали у великій кількості і завчасно. Ярмарок професій освітній програм особливий тим, що вперше ми проводимо спільно з Рівненським районом. Діти не просто пасивно слухають представників навчальних закладів, які агітують з приводу того, як можна вступити, а діти можуть проводити дискусію, спілкування безпосередньо з представниками навчальних закладів. Ну і по-третє, ми все-таки охопимо величезну кількість випускників. В 11 класів на початку року і дамо можливість їм вже зараз задуматися над тим, як вибрати собі професію. А представники навчальних закладів показують на практиці, чим особлива кожна професія, яка вартість і термін навчання та переваги вузу чи технікуму серед інших. Адже саме з ярмарку професій розпочинається їхня боротьба за кожного студента. Оля Міхньов, Олександр Ковтунець, новини Рівно.